Курс на дитячі садочки. У селі Вербки Павлоградського району реконструювали четвертий по області дошкільний заклад. Називається він «Оксанка». Тепер сюди ходитимуть 115 малюків. Це у 2,5 рази більше, ніж було раніше. У 2011-му дошкільний заклад вирішили відремонтувати, а поруч звести ще одну будівлю. Роботи вели повільно, а згодом і зовсім зупинили. Цьогоріч обласна влада відновила зведення та реконструювала основне приміщення під ясла. Також будівлі об'єднали переходом. Тепер кожна з 5 груп має окрему ігрову та спальню, окремий вихід і майданчики. Біля садка збудували і власну твердопаливну котельню. На відкриття у січні 2017 року з нетерпінням чекають батьки вихованців. Було тільки 2 групи і мало дітей охоплювалося по черзі. Ми чекали з самого народження нашу чергу. Нам 5 років зараз. У 2012 році було виділено всього 2 мільйони коштів на будівництво нового садочка. Була збудована центральна будівля, так сказати, остов будівлі, і все. На цьому зупинили все будівництво, більше коштів не було. Ми розміщені так географічно, що знаходимося біля шахт. Звісно, в нас дуже велика народжуваність, дуже багато молодих сімей. Раніше то був розрахований всього на 45 дітей. Відвідувало садочок 60 дітей, 45 відвідувало з постійним перебуванням, і 15 дітей відвідувало короткотривале перебування. Приміщення раніше було у нас, щоб так ви мали представлення, на 394 квадратних метра. Зараз у нас приміщення разом з добудовою розраховано на 1300 квадратних метрів.